шаришь. Когда шаришь про спорт. Друзі, у нас поєдинок між колективами МПК та Екліпс. Затримки зараз забиває, дивіться. Гравець колективу Віталій Макарчук Віталій. На третій коли. Чи буде гол? Ні, все ж таки б'є у воротаря. Зараз Кравцов пробиває. Ви що на нього? Ні, Кравцов, ні. Мельник, дивіться, як... Направо, і який гол забиває. Андрій Бабіч. Даренко. Не залишається, сподобана. Макарчук пробиває. Не виходить і, знаєте, МФК починає нічим, починає виходити десь зосередину, то якщо по матчі нашому, то продовжує свою теорему, те, що Дмитро Коценко зараз нічим, і дивіться, як тащить, але, там читає Олександр Цілій, до речі, Олександр Цілій, це воротар, напевно, один з єдиних, який відбуває трьох. Нанко, передача! Трата в м'яч. Румпа, віддає м'яч на партнера. Можна пробувати. Румпа, передача, Косенко. Дивіться, Віталій Макарчук. Косенко, несеться, дивіться. Дивіться, зараз Косенко на швидкості. М'яч біля своїх воріт, аут. І гол забиває МФК. І Сергій Ананко забиває цей м'яч. Після передачі Кравцова на 25-й хвилині зустрічі. Буде забивати. Ні. Ігроки. Пробиває. Тітаренко, можна з лівою пробити, Тітаренко! Зразу я. Це наче думаю, що це буде. Забив. Як забуває зараз Юрій Скопич. Все ж таки забиває колектив Екліпс. Забиває м'яч Сергій Тетеренко. Рахунок 4-2. Рахунок 4. Останні хвилини залишаються, друзі, у нас для того, щоб якось забити ці два голи. Віталій Макарчук не забиває, друзі. Ну, Олександр Цілій просто, майстер. Цілій просто майстер, Цілій знову відбиває. Кравцов, І Сергій Ананко забиває цей м'яч. Друзі, 5-2, 8 секунд до кінця. На Сергія Ананко забив. Дубль Сергія Ананко. Шаришь.
шаришь. Когда шаришь про спорт.